Господь з вами. Читання святого Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи. Господи, слуга мій лежить вдома паралізований і тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду і оздоровлю Його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Але тільки скажи слово, і мій слуга одужає, тому що і я, людина підвладна, і маю воїнів під собою, кажу, цьому іди, і він йде, іншому прийде і він приходить, моєму слузі зробиться і він робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які, пішли, які йшли за ним. Воістину кажу вам: ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі Сходу і Заходу і сяде з Аврамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небесному. Слово Господнє! Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ці слова, які ми кожної Євхаристії промовляємо сьогодні, особливо теж. Чуємо в цьому уривку в Євангелії слова, які говорить сотник до Ісуса, Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але скажи тільки слово і мій слуга одужає. Просив він Ісуса про те, щоб зцілив його слугу, але відчував, хоча так насправді, може, був людиною, яка, яка була якось в позицію. В суспільстві мала набагато більшу, ніж, ніж Ісус, учитель, Він був сотником, був воїном, але насправді бачимо в ньому таке теж особливе смирення, з яким Він приходить до Ісуса, і в якому теж просить його про, про зцілення слуги. Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться. Ісус відповідає на це, що я піду і оздоровлю. Його. Піду до твого дому. І тоді чуємо власне ці слова, які говорить сотник: що Господи я не є достойний, щоб Ти увійшов під мій дах. Може, теж трохи розуміючи те, що для юдеїв увійти в дім поганина, язичника, було чимось недобрим, несхвальним. Але також і додатково бачимо, в, в ньому дійсно це таке смирення, з яким Він приходить до Ісуса. І що, по-перше, визнаючи свою недостойність, недостойність того, щоб Ісус прийшов до Його дому, а друге, цю таку сильну віру, що Ісус може зцілити навіть своїм Словом, навіть на відстань. Багато хотіли прийти до Ісуса, особисто торкнутися хоча б, Його, почути Його Слово, перебуваючи з ним. А сотник мав настільки велику віру, був переконаний, що для Господа немає кордонів, меж, нічого, жодні відстані, навіть найбільші відстані, що не є чимось неможливим для того, щоб подолало їх слово Ісуса, про якого Він знав як того, хто зцілює. І тому, власне, звертається до Ісуса. Ісус, котрий, власне, виконує це прохання сотника, зцілює Його слугу, але додатково Ісус теж хвалить віру цього сотника. Ісус говорить, що воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Дає такий приклад зірець, віри цього сотника. І настільки, теж, напевно, цей сотник, його віра мала велике значення, і що Євангелист її записав цю подію в Євангелії, що церква взяла ці слова сотника до літургії, і ми їх промовляємо кожного разу під час літургії. Тому що може особливо тоді це в літургії, в Євхаристії, ми переживаємо теж цю зустріч з Господом, який спочатку промовляє до нас, ми приходимо до Нього, слухаємо Його слова, коли читаються читання, Євангелія. А потім Господь хоче прийти до нас, до, наших, до нашого серця. І ми цими словами теж дійсно визнаємо. Що, Господи, я не є достойний, що я є тим, хто, хто потребує Твого милосердя. Я не маю права, скажімо, на це, щоб, на Твої дари, на Твою благодать, але визнаю, що це є все дар. що це дар, на який, який є безкорисливий, на який, можливо, я лише частково можу заслужити якось своїми силами, все те, що отримую від Тебе, особливо. Ти сам, який приходиш до мого серця в святому причасті, це безмежним даром, якого я не є достойний. Цими словами сотника визнаємо цю правду, але також просимо Його, але скажи лише слово, і буде зцілена моя душа. Скажи лише слово, вірячи, що теж для Господа немає нічого неможливого, що Він може і хоче нас зціляти. Але зціляти також тоді, коли ми дійсно теж маємо в собі цю віру, цю, цю віру, що для нього немає кордонів, немає завеликих відстаней, немає перешкод, що, що завжди Господь своїм словом все це може подолати. Просімо Бога дійсно для нас цю віру, таку міцну віру, щоб ми, приходячи до нього свідомістю. Свої слабкості, свої свідомості, свої недостойності, але також і сією вірою, що він сам чинить нас достойними, що він сам хоче приходити до наших сердець, такими, якими ми є, і хоче нас цілювати, хоче нас перемінювати. Амінь.